Отже, дійсно, скандал з одним із сервісів з підбору житла мандрівника. Розголосу набула історія про 7 мільйонів доларів компенсації, яку заплатила компанія подорожувальниці після того, як її зґвалтували і погрожували ножем в орендованому будинку. Випливли і інші історії про зґвалтування, отруєння і навіть смерті. Стало відомо навіть про особливу клінінгову службу, яку тримає компанія, аби зачищати важкі випадки. На них працює армія юристів, які намагаються якнайшвидше заключити з жертвою договір про нерозголос, аби випадок не зіпсував репутацію організації. Журналісти Bloomberg провели розслідування і виявили, що компанія щорічно витрачає по 50 мільйонів доларів на приховування доказів та підкуп жертв. Набирає обертів туристичний сезон. Багато хто з нас користується сервісами по підбору житла. Можливо, ви вже підібрали собі варіанти, як убезпечити себе і родину під час подорожей і не потрапити у халепу, розпитаємо в нашого експерта, власницю компанії з управління нерухомістю Ксенії Проконової. Ксенію, привіт. Ксенію, вітаємо. Здравствуйте. Так, ну що, туристичний сезон починається. Я думаю, що ти чула про те, що ми розповідали, так, про цю кричущу ситуацію, яка трапилася зі зґвалтуванням. Спочатку хочеться дізнатися, на що, в принципі, треба звернути увагу на початку при бронюванні житла. Ну, ці сервіси, вони будуть завжди популярні, оскільки це простий спосіб отримати представлення о тому, де і яке житло є, і зняти таке житло. Так? На что бы я советовала обращать внимание? Во-первых, то, как вы путешествуете. Если вы это делаете в одиночестве, я бы все-таки просила отдать предпочтение не квартирам, не частному жилью, а гостиницам. Там легче следить за своей безопасностью, и шансы, что повторится такая история, они мизерные. Если же вы путешествуете компанией, тогда да, можно рассматривать различные варианты. Обязательно нужно посмотреть на отзывы, на их количество, на рейтинг этого места. Если вам где-либо очень понравилось, не стесняйтесь брать контакты и останавливаться в этих местах еще. Помимо скидок, что очень приятно, вы получаете прогнозированное поселение. Вы понимаете, куда вы идете, с кем вы будете жить. Добре, ну а якщо вже відчуваєте, що от-от буде проблема, до кого звертатись? Ну, во-первых, я бы посоветовала, знаете, вот, у нас есть несколько вещей, например, как у хозяев. Когда мы не селим компанию, которая заселяется явно с алкоголем, с намерением устроить вечеринку, когда мы не планировали сдавать для этого жилье. Точно такое же представление должно быть у гостя. Когда его что-то начинает беспокоить уже на этапе заселения, что угодно, нестандартные просьбы, необходимость подъехать хозяину домой, отсутствие возможности, там, не знаю, сразу каким-то образом зафиксировать договоренности, невозможность осуществить оплату после заселения и так далее, на это все нужно обращать внимание. Ну и, естественно, оставлять свои честные отзывы. Когда что-то вам не понравилось, потратьте 5 минут, оставьте отзыв, это поможет кому-то не оказаться в плохой ситуации. Такие отзывы Booking не удаляет, их невозможно удалить просто так. С таким хозяином будет вестись работа, и рейтинг его места, естественно, уменьшится. Ну и не гонитесь за очень большими скидками. Если все сдают жилье по цене, допустим, 50 евро за ночь, а вам предлагают вариант за 10, якобы в семейной обстановке или еще что-то, скорее всего, там что-то не так. Также хочу обратить внимание, что, допустим, на Booking это не распространено, на Airbnb можно снять жилье вместе с хозяином. То есть вы снимаете изначально кусок какого-то жилья, и вас оповещают о том, что там живут другие люди. Это очень рискованный вариант, его я не советую выбирать тем, кто ездит особенно в одиночку, либо кто не часто так передвигается и не знает этих людей. Это рискованный вариант. Вы фактически заселяетесь к постороннему человеку домой, где работают его правила. Дякуємо надзвичайно за такі дієві поради. Я сподіваюся, що багатьом вони стануть в нагоді і, можливо, навіть врятують в життя. Дякуємо тобі. Ксенія Проконова повідомила, розповіла нам про те, яким чином убезпечити себе при виборі житла. Дякуємо.